Національна поліція зафіксувала 73 порушення на виборах місцевих голів і депутатів у 51 об'єднаній територіальній громаді України. В поліції повідомили, що за статтею 160 Кримінального кодексу України підкуп виборця, учасника референдуму, відкрито по одному провадженню у Запорізькій, Івано-Франківській, Миколаївській областях. 3 провадження у Чернігівській та 4 у Полтавській областях. Також в Черкаській та Полтавській областях поліцейськими було розпочато по одному кримінальному провадженню за статтею 158 – фальсифікація виборчих документів. Вибори депутатів міських рад відбуваються за пропорційною виборчою системою із закріпленням кандидатів від місцевих організацій політичних партій у територіальних виборчих округах. Депутати сільських та селищних рад обираються за мажоритарною виборчою системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах. Вибори міських, сільських та селищних голів відбуваються за однотуровою системою, оскільки у жодному з міст немає 90 і більше тисяч виборців.